Наталя Рогде – українка. Вже 4 роки проживає у Данії. Батьки залишились у Житомирі. З початком війни на сході України за активної позиції жінки датська сторона неодноразово формувала матеріальну допомогу. Її розподіляли серед військових, вимушених переселенців та дітей, що проживають в зоні АТО. Дізнавшись через соціальну мережу, що у рідному Житомирі є громадська організація, яка активно допомагає різним закладам Житомирщини і в складі якої лише одні жінки, Наталя вирішила організувати збір гуманітарної допомоги на потреби і цих закладів. Серед них військовий шпиталь, протитуберкульозна лікарня, психоневрологічний диспансер, благодійний фонд «Місія в Україну» та інші. Наша організація існує з ноября 2014 року. Около 120 чоловік в організації. Члени організації – це ребята, які живуть і працюють в Данії. Многі з них працюють на фермі, і вони мають всього лише один вихідний раз в 2 тижні. И вот в этот свой выходной они приезжают и тратят на то, чтобы отобрать одежду для того, чтобы отправить ее в Украину. Многие приезжают за 120, за 150 километров в одну сторону. И когда ты приезжаешь на сортировку одежды, уходит целый день на это, и домой ты приезжаешь очень уставший. Поэтому те, кто этим занимается, это большие патриоты и оптимисты, несмотря на то, что они живут не здесь. Напередодні Різдва, перебуваючи в Україні, Наталія познайомилась з представницями громадської організації «Спілка небайдужих жінок», розповідає Ольга Пашко. І нас зав'язалася така розмова про те, що датчани, які мають українські коріння, вони об'єдналися в датську українську спілку. І готові, знаючи, які події відбуваються на Україні, вони готові допомагати нам. Умовою відправлення допомоги з Данії було те, що вантаж має отримати не організація чи фонд, а конкретно установа, де можна перевірити факт використання переданого. Тож спілка небайдужих жінок взяла на себе відповідальність отримання, розмитнення та розподілення вантажу. А підтримку у нелегкій справі жінкам надали фонд «Родини Розенблат» та Сергій Сухомлин, розповідає голова спілки Світлана Жаворонкова. Вообще, конечно, вот это волонтерское сейчас движение с Европой, оно как бы вот больше развивается. У нас сейчас идут переговоры с другими странами тоже. И, ну, очень приятно, что есть такая поддержка. Олена Розенблат ділиться, що допомогу отримають діти з психічними розладами, діти з інвалідністю, літні люди та військові. Ми намагалися і зробили все для того, щоб ця допомога була розподілена саме тим, кому вона дійсно потрібна, кому вона необхідна. І ми всіх попереджали, що не ображайтеся, в будь-який час ми можемо приїхати, перевірити, де воно знаходиться, хто їм користується, щоб дійсно бачили і ті люди, які її збирають, що вона знаходить свого ресурсу. Сергій Сухомлин – безпечність представниці датської сторони та жінкам-житомирянкам, які свій вільний час присвятили тому, щоб справедливо та за потребами розподілити гуманітарний вантаж. Активно підключилась Європа, Данія, от, по приміру роботи цього фонду. Це, звісно, ну, викликає просто одні емоції. І дійсно, відчуття огромної благодарності. І хочу сказати цим людям огромне спасибо. І от благодаря от нашим общественным организациям и спилке небайдужих жінок и фонду Борислава Розенблата эта помощь доходит по назначению. Також Сергій Сухомлин зазначив, що Данія не перша країна, яка надає важливу та необхідну допомогу як пораненим військовим, так і тим, хто служить в зоні АТО та їх сім'ям. Гуманітарний вантаж вже надсилали з англійського міста Шеффілд та китайського Гонконгу. Загалом для житомирських лікувальних та реабілітаційних закладів з Данії надійшли функціональні ліжка, білизна, уніформа для лікарів, одяг, взуття та медичне обладнання.